порожні вулиці, покинуті розбиті будівлі та площі, які заросли травою. Це Гуляйполе, що за 8 кілометрів від лінії фронту. Колись місто із 13-тисячним населенням, нині порожнє. Магазини, аптеки та комунальні підприємства зачинені, а приватні подвір'я пошкоджені ворожими снарядами. Тут далеко ніхто від підвалів не відходить, обстріли можуть початися будь-якої хвилини. І це ніхто не застрахований. 99% населення мешкає саме в підвалах. Ну, це найбільш безпечним, скажімо так, місцем. Юрій Ясько – один із тих, хто вимушений жити у підвалі, адже його квартира вщент зруйнована. Показує своє спальне місце, яке облаштував біля буржуйки. Чоловік каже, тут ночує сам, загорнувшись у дві ковдри. У мене там стоїть буржуйка, ну вона оця територія не отаплює. Тобто не вистачає тепла взагалі. Я ото поставив крісло біля буржуйки, ну то все моє тепло. Поки вона горить, поки мені тепло. Якщо дві буржуйки буде, коротше, буду топити оцю і оту, то це все отопиться. 83-річний Олександр Москальов до повномасштабної війни жив у цьому будинку разом із родиною. Розповідає, згодом діти поїхали, а дружина померла, тож нині залишився на самоті. Аби не опалювати велике приміщення, облаштував спальне місце на кухні. Ну, раніше газ у нас був. Газ, бачите ж, все вийшло. І ми тепер попереробляли на просту плиту, а там сажу і забилось. І все. Надіжда тільки на оцю. Аби пережити зиму, чоловік заздалегідь готував запаси продуктів, економив гроші, аби закупити дрова, та збирав хмиз, аби розтопити буржуйку. Це із оріха. Ракета вдарила, і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ці гілочки всі я їх порубав, висушив. Туп людям. Світу нема, води нема, того нема. Це виживання. Більшість людей, які зараз залишились мешкати на території Гуляйпілля, це саме пенсіонери. Маломобільних людей, як правило, ми евакуюємо з міста Гуляйполя. Як правило, це Запоріжжя, Дніпропетровська область. З восени почали люди заїжджати сюди, садити огороди, якось налагоджувати, скажімо так, своє життя. Час наступили холоди, з'їжджають звідси. Нині в Гуляйполі залишилось близько 1800 жителів. Аби пережити холоди, місцеві самотужки купляють дрова та збирають хмиз. За словами міського голови Сергія Єрмака, один із благодійних фондів зголосився надати допомогу та привезти твердопаливні палети. Потреба є і у буржуйках. Адже до повномасштабної війни місто було газифіковане і потреби залишати пічне опалення не було. На місто Гуляйполе ми отримали 8 буржуйок з Нідерландів. Деякі буржуйки були встановлені в підвалах, а деякі буржуйки були встановлені в приватних будинках. До нас звертались ще близько 20 осіб, які потребували буржуйки. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.